Так. Це я вимкнув, це я вимкнув. Це ще не увімкнулось. Ти бачиш? Вімкнеться чого ні? Сюди ж, в цей же ж потік, що я МК стрімив. Тільки тепер передивитись, чи змінилася обкладинка. Стартувати. Хоп. Обкладинка змінилась. Можна вимикати це. Вимикати, власне, і це теж. І це можна вмикати. А чи перемкнув я чат? Питання. Чи перемкнув я чат? По-моєму, ні. Зараз затестую. Працює? Працює. А цю останню чернетку можна ж по колу проходити, поки на максимум не вкачаєшся. Тупо в тебе вся зброя не буде вкачана, можна і по колу проходити. Давай я звуку піддам. Так, куди там тобі need to look? Кейсборд. Коробка. Контейнери, коробка. Тут же в цьому ж коробка. Бокс. Взагалі кудись сюди, та. Я тут був, ні? Ага, диви. Фейківський я цей. Гейл, одержим. Одержимий! Gale Barrows stared at his chest x-ray. It was in his left lung. It felt like a black hole, an opening to darkness. He felt like he was drowning. He coughed and coughed and coughed. So hard his whole body and soul felt twisted and mangled, upside down and inside out. With every cough, the black hole grew bigger. It felt good. It tore him up, but it felt good. Gale was dying. The black hole was sucking everything good out of him. He imagined looking through it, into the darkness. The black hole grinned. Gale couldn't escape its gravity. He worshipped it. Gale sacrificed to it. In blood. Правильно написано. А це що? Палах на...
А Гейла ми вже застрелили, чи що? Я його не бачу. Якраз час з... Ну, не влазить. Не влазить. І тобі влазить? 5, напевно. Велика хілка. Ні, велика хілка нам треба. Дякую за субскрайб. Та, вибір тут складний. Дай, напевно, це сюди. Велика хілка все одно. Чим далі, тим більше набоїв. Треба знайти ще якесь покращення. Мені влазило все. Давай поки таблетки маленькі. Так зробимо. Піду візьму велику хілку. Ха, не влазить, серйозно. Тільки ж тобі треба. Дві ж вільні. Треба, щоб дві були ось так вільні. Треба з арбалету з арбалету невигідно стріляти, в нього повертаються набої, коли стріляєш із нього. Хей, тому інвентар не диво. Куди я взагалі йду? Мені треба... Треба навпаки. Ага, тут зачинено просто. Так, мені сюди. Need to catch up with Tor. Кетчуп, каже, треба. Тут нагромив. This must have been Tor's. Що це він свій молоток? Добре, трошки злякали. Грімери. Треба трохи пострілять. Це вліз. Парасолька червона. Прела. А ця ж знала, що тут такі... А це я на двір вийшов. Прикол. В оверлапс пішов. Дем. Реально, де? Що трапилось? What was that? Where did Tor go? What on earth do you mean, Saga? Tor is resting in the wellness center. Remember? What? We both saw him go into the pond. Okay. Are you fucking with me, or is this the story again? Now. Мяу-мяу. Let's cool it with the language. She's clearly lying to me. Why? Прямо перед нею стоїть, вона бреше мені.
О, прогрузись фотка. Брехня Роуз. Rose watched Tor go into the pond. Why is she lying to me? The secret mission for Alan's #1 fan. The hero will say Wake has returned. We're all characters in his story. Gee whiz. I'm not his fucking character. But I can use that phrase to make Rose stop lying to me. Wake has returned. Cynthia Weaver. Cynthia took Tor. What happened to her? When the darkness touches your head, your bookshelf gets shuffled. I put her lamp in the shoebox. What do you call a lamp lady without her lamp? Ти зробила це, Is Rose talking скотиняка. about Cynthia or herself? Вона зробила з Синтії режиму. Вона винна. Не треба було забирати в неї ліхтарик. Камон, що? Привіт. Щось я при першому проходженні затупив, що це вона в неї ліхтарик забрала. Я паскудина, ну. How do I get inside? Не слухав. Як потрапити всередину? На шарування. Є, не підходить. Куди? Сюди. А, ритуал для нашарування. Справа закрита. Все, закрили справу. The clicker to wake and close this damn case before my family gets dragged any further into it. А вже все, вдрагнули. На майбутнє, не? Так, чуєш ти? Wake has returned. Rose. Wake has returned. Oh my God. You're the hero. You're here to save Alan. Ля-ля-ля-ля, I кривий feel so тієк. silly for trying to keep you out of the wellness center. I locked Tor and Gale in there after they lost it, and I didn't want you getting hurt. Before I forget, here's the page Wake told me to give you. Oh, and you'll need my keys to get around. Все, посмішка в неї раптово зникла. Давай. Saga jabbed the selector on the jukebox, the missing record in its place. Saga couldn't have found it without Odin's help. A light bloomed in through the garden window. The horror story beat me to Tor. I have to rescue him. The key to this overlap is an old Gods of Asgard record. Odin will know more. Та й що? Saga jabbed the selector on the jukebox, the missing record in its place. Saga couldn't have found it without Odin's help. Standing there, Saga felt exposed, expecting the shadows to come alive. The needle crackled on the vinyl. The song swelled. Odin had said it was written for her and her mother. Her grandfather's apology. The lamentation of an old man. His heart was broken, sinking into darkness. Odin had said that the song would be a way to know Tor, a way to find him. A light bloomed in through the garden window. That's where Tor had vanished into the pond. Saga knew what she had to do. Пішли з дідом потрендимо, що? Здоров, дід, що розкажеш? Платівка. The page mentions a missing record. Do you know where it is, Odin? Driven by passion, raging like a storm. Your grandfather made the song to apologize to your mother, Freya, and to you. Tor's like a storm. Your mother did the right thing, leaving with you, even if it broke your grandfather's heart. And mine. Listen to the song, Saga. It's all there. Tor only had one record made. He keeps it in the museum.
Odin knows my mom's name. He's saying my mom took me away when I was still a baby. Plausible. Stay on task. The record is in the museum. Пішли шукати. А ось The зараз page на says the майбутнє record will відкриється. open the overlap. Or is the page predetermining it? Am I just playing into the story? Але чому зробили тільки одну платівку? Це. А, до речі, сейв. Оп. Я ще не вмію ці I need штуки bolt відкривати. cutters. Має болткатера. А тепер я можу в кожну хату заходити. В кожну хату, в кожну кімнату. Серйозно? Він застряг у лі. Anderson stirred in his bed, his vision hazy, smudged. He felt weighted down by an ocean of dark water. Through the haze, he made out Saga. Odin felt useless. He wished he could tell Saga how his silly faces made her smile when she was young. Too young to remember. Odin used to joke that Thor was her grandfather, but he was the Allfather. He smiled at the memory. Odin was the kinder of the Anderson brothers. Thor lacked patience, more volatile. The brothers fought a lot, but they were inseparable. Now Thor was missing, dragged into darkness. Odin could feel it. Time was running out for both of them. О, кричить. А де у них тут музей? Ага, Сага може сказати, бач. Це музей. Це Донна. Це музей. Шайн. Вирізки з гази. Молоді фотки. Оце прикольний постер. Я на обкладинку зафігачу. А до речі, Sea of Night і не лунає в грі, але вона є окремо викладена. А так нічого не видно. Вона є окремо викладена на їхньому YouTube каналі. Нема плат. О, в них ще один є. Anga's remorse. This is the one. But it's gone. Cynthia has the record. She will tell me where to find it. Глянь, які красені. Шрифтами траблета. Я не пам'ятаю. Типу Бальдер, Тор. Прикольно. А ось ще одна така. Крокодил якийсь. Я. Цей Йормунганд там.
його виконання. Ви ж вкрали платівку. Angus remorse is missing. Who took it? Our shame becomes the pale horse. Oh, Tor, bro. Tor's love for you is in that song. That's why Cynthia wants it, to ruin him. She made Tor lust after her. We fought one scratching hag years ago. Now he's Та-та-та. fallen for another, and we Гурт might lose старі him. боги Асгарду, та. One less Anderson. That isn't going to happen. Cynthia has torn the overlap. Angus' remorse is the key to get there. I need to make Cynthia reveal its location. Ага, з Синтією потрібно. Давай. Говоримо з привидами, непогано. Давай про Тора розкажи. Cynthia targeted Tor specifically. Why him? Deal with the nasty Anderson fellow. His heart was broken. Cancelled. Leaks started appearing. It was too late. Shut her out of her own case. The dark presence is using Cynthia to keep me from talking to Tor. Прикинь. Where is Angus' remorse now? Kitty is a young girl in love. A rock and roll cliche. А факт не переклали. Come alive. A gift. An on-off death wish. She has the record. I can get it out of her. Агард. Я молодець. А я вже не виправлю. А може і виправлю. Хизи. Давай, хай вона потрендить. Angus' remorse. Where is it, Cynthia? Drowned Drowned passions. in dark water. Too many Топила. The bathroom frightened her. Зараз виправлю швиденько. Пів. She screamed. Все, виправив. And oh, Дякую, що помітив. Все, не лякай, я цей The Angus' скример уже remorse бачу. record is in Cynthia's room. In her bathtub. Коли шерлоковською механікою це все складати докупи. Платів. Оп. Це в одну? Так? Ні. Ні, не підходить, я думав все в одну. Синтія і Тор. Ага. Вона старенька була ще в першій частині Алана Вейка, а тут вона. Не хек-хека, я все правильно A нотиця. bathtub. A pond. A lake. There's a theme here. Водичка, ну. А є прокачка зброї? Я ж підібрав цю мисливську руч. Вистачає уривків. Cynthia took the record and I brought it back. А ось їхня кімната, та? Ти був уже на моменті, як я показував. Бальдер. Тор. І Одін. Ну і на обкладинці вони, до речі. У них спільні. А ось ця на обкладинці фотка якраз. І он та на човні прикольна, але там їх двоє. Бальдура не намалювали. Бальдура ми, на жаль, не врятуємо, він вже гігнути встиг. Пат 200. А, подкасти пишуть. Я в нього зараз обкраду його. Подкасти. Треба. Мені б знайти цю прокачку інвентаря. Тут дід, коротше, пише подкасти, але в нього насправді немає ні комп'ютера, нічого. Ні, воно є в нього комп'ютер, але він їх не вмикає. Просто сидить і вимкнений цей записує подкасти. Але зараз я нема вдома.
А де та Синтія живе, я що знаю? А воно ж підписано. Тор. Лікарня це. Одінська. Одін живий, до речі. Ще. Там щось лежить, скиглить, помирає. Тут такий Бальдур, іде Геймдаль. Бальдур, це їх цей був гітарист. Їх два гітариста, барабанщик і співак. Донна. Геймдаля нема. Ну, Бальдур з скандинавської мітології, там. В God of War був такий, ми його давили. А нікого нема, де всі? Тор. Це вона, напевно, вище, та? Поверхом вище. Може, десь всіх. Окей. Та, вона поверхом вище, напевно. Енді Мей була тут. А Менді це та ж, хто цей во. В'яже, та, цими. В першому поверсі. Хай буде. У мене інвентар вже забитий. Норман. Рідус? Мені цікаво, якого фіга в них набої. Я знайшов. Гейл, вона не Гейл. Сінтія. Давай я до Гейла зайду спочатку. Так, а в мене є, алло. Є брелок від. Не можна. Не можна до Гейла зайти. Key fob's no good without power. О, здоров, прибиральнику. Trouble doesn't look like this. You can go to the basement and check the generator. But look out. You can never know in which tree the devil sits. The base. Thanks. А, в нього своя кімната є, та? Здоров. Ти живеш тут, та? Білки більше. Люби рибу ловити. Теж співак, та? Карти рубав. Два мікрофони. Здоров. Hello there. Saga Anderson. Hey, Basin, name won't make the man worse. Even a Swedish name. I'm Ahti. Do you know anything about the cult of the tree? Yes, yes. He who reaches for a spruce tree will stumble into a juniper. Blum was one of them. He has kicked empty. I wouldn't want to be in his shoes. But I like his shoes. Ти знав, та? Зразу. How did you know Blum was part of the cult? Oh, Fox never runs out of tricks. He's a crazy man, and he will show his ways. Blum like to talk. І все? Все. Добре, пішов я в підвал. Бай, Ахті. Сюди мені не можна. Це кімната письменника. Або кімната, якою Ахті телепортується в контрол. Йому можна. Коробка, ти мав на увазі, щоб я поскладав туди ці? Адмін офіс. Адмін. Добре, йдемо на двір. З двору треба там.
Тепер, щоб згадати, де той підвал, і що вхід в нього. У мене болторізу немає. Здається, мені не вдасться мені зайти в підвал. Чи вдасться. А, ось вони всі де. Ой, де вони? Тут паркан, ляй. У мене ж мапа є. Що? А, підвал. А он він. В оздоровчому центрі зрос. Чи ні? Я щось плутаю. Та, я щось плутаю, мені назад треба. Йо, мапа. Як зайти, щоб його мапу показували? Hey, Saga! Welcome to the emergency muster point! Привіт. Угу. А провантажуйся що? Як потрапити в мінус? А ось, напевно, те. Я зрозумів. Боляче. А, треба постріляти трохи. Де ви там? I'm never gonna get used to this. Цей звук мене лякає. А, відчепись. Моторошно. А, Блум вмер Let's get the точно. power back on. Тут Блума викрутка. А! Одно кацапом був, не шкода. Його, до речі, озвучував той самий чувак, що озвучував Влада в Максимові Пейні, та? Влад is here озвучував. Key fob's no good without power. Що пишуть? Нагадування купити більше запобіжників набагато більше, але нове старе обладнання їх спалює. Вейк щось написав. Manic Ого. depressive celebrity writer, Alan Wake.
Wake had various addictions on his back. An on-off death wish. Wheeler had seen a thing or two. Wheeler paid a lot of money for a good shrink. Got himself convinced that all the nightmares he'd seen leading up to Wake drowning himself were just his imagination. PTSD. Now we had pills to keep the shadows from his sleep. But the Andersons were something else. The nightmares were starting to creep in again. Or maybe it was the drugs in the air. Wheeler hoped it was the drugs. The Andersons were so old. Vampires. After every gig and the party that followed, took them weeks to bounce back. And they never did completely. Each time Wheeler expected them to croak. Кілер, звісно, та. Барі. Де він дівся сам? Немає. Чи є? Нема. The fuse is blown. Maybe there are spares nearby. Кладу на потім. Якісь батарейок у мене. Роуз, запасні запобіжники заховані, бо хтось... Ах ті, їх краде. Кот у пральні. Warner Brothers. А, Владимир Блум. Ні, стривай, кот то в пральні, а де самі ці? Де сейф? Заховані. Ну давай код знайдемо. Тут будемо думати, де замкнені самі. Must be locked from the other side. Треба було 3 години блукати тут. Де пральня? Це вихід на двір, це неправда. А, ось. It's not opening. Та капець. Ще один рукопис. Emmett Elwood had had enough. All his life he'd been surrounded by the same small-minded, impolite, ignorant people in town. Their endless gossip, their nose-picking, chewing food with their mouths open, not washing their hands after visiting the restroom, and touching things. Touching everything. The world was going to hell. He'd watched day after day how all the nice things in life in Bright Falls were spoiled and ruined forever. There would be a just and terrible reckoning. Emmett had imagined many times how he'd make them pay. He lovingly tended his anger, made it grow hotter.
It was out in the open now. Ugly and slobbering, they reached at him with their unwashed hands. He'd beat them down. Beat them until they no longer moved. And then he'd wash his hands with a strong antibacterial disinfectant. Практично. Ага. Ну вилізьте вже чи що? Кіно показують. The power's off. А, нема живлення. Тім Зейна, знаменитий режисер, заснував у Брайт Фоллс мистецьку комуну. Думав щось новеньке. Ага, ось і запобіжники, лишилося дізнатись пароль. Ще один рукопис? Cynthia Weaver had always kept her lantern close. Someone in the bathroom with her. In the dark. Dark water pressed itself into her. She screamed. Cynthia Weaver hated being old. She'd been a doer, a fighter. Now the bathroom frightened her, afraid she'd break her hip, like Norman. Cynthia had always kept her lantern close, to hold the darkness at bay. "Oh dear, my lantern. I think I've lost it," Cynthia said. "This will put a smile back on your face, my dear," a voice said. A man's voice. Someone in the bathroom with her. In the dark. The light bulb had blown. She meant to replace it days ago. How could she forget? She had slipped getting out of the tub. She lay in the tub now. She lifted her hand. It looked wrong. Too many hands. In a black void with no sense of up or down, she was underwater. A dark shape pushed her down. Dark water pressed itself into her. She screamed. It came out in bubbles. Топилась. Кричати під водою, ну. Капець. А ось і пральня, а ось і пароль. Код 273. Ходи сюди. Ні, от зараз за класикою має заспавнитися якась почвара. Але щось вона не спавниться поки. Нічого не забув. А що, вертатись тим самим шляхом? Не буде якоїсь скоротки, ні? Буде? Ну де ти, ха-ха-ха? Це не вихід прямою. І воно чекає, поки я світло вимкну. There. Power's back on. А, я ще кіно не подивився, що там показують. Не підганяй. Careful, Saga.
Ой, я все одно не можу двері зачинити. А де кіно дивитись? Давай я сюди зайду. Це чисто лут кімната, а в мене вже нема куди той лут складати насправді. Набоїв дай. Дякую. Пікінги. Де? Де я питаю? Он там. Як я оминув? Що показують? Is this something they watch on movie night? А, Ойотон Йо! Ми бачили Oh, це just like кіно. Casey. What the hell is going on? Втрачене кіно, Ойотон Йо. Йотон Йо. Він такий самий буде? Та-та, він ідентичний, як той, що показували в кінотеатрі Зейна. Це трейлер, скоріше за всього, а не кіно. По колу круто. А й таке, можна лівати. Ще раз засейвлюсь. Лайве. Це що за двері, яких від? Чекай. А де та кімната, що я лутався? Там ще щось треба забрати, зайти. Хілка одна лежала. Стріла. Одна стріла. Запасаюсь. А, та, все правильно, це я на вихід іду. Закрила двері з собою, ніфіга поту. Та ні, то не від Вейка, я ж вмикав, ні? Та, то не лист від Вейка. Хіба? Це? Ні, це не від Вейка, це від Володимира Блума. Та бляха, я сюди. Ага.
У мене досі немає цього болторіза. Де я маю його знайти? It was too late. Де вона є? She was underwater. Не хочеш виходить, не виходить. Я пішов у твою хату забирати платівку, чула? Saga was trapped in a forest where time was running out. Це ахті. Тусується. Норма, світло класно. Я світло увімкнув, прикинь. Норм. Клас. It was too late. Кипись, Синтія. Синтія. Та ну, вже я не лякаюся, відчепись. Ось лист від Вейка. Привіт, ведмедику. Понурий вірш, це від Томаса Зейна. Lost on the shore between the forest and the ocean. Бо Вейк the писав owl and the якраз deer прозу. reflected in motion. In his room he will hurt her. In hers he is caught. His story ends. Her story does not. This is the ritual to lead you on. Your friends will meet him when you are gone. Та це ж Резидент! Ліхтарик, пістолет, це Resident Evil. Не впізнав чи що? Це він. Це Синтія з першої частини. Хто пам'ятає першу частину Алана Вейка? A lantern. Was Cynthia using it for protection? Did she know about the dark presence? A power station. Everyone needs a hobby, I guess. Томасом Зейном. Але там ця Барбара Джаггер. I'm guessing the woman in this photograph was not Cynthia's favorite. I feel like I'm missing some context here. А, то в першу частину треба було грати, щоб контекст розуміти. А ти в першій частині ще не приймала участь. Цукерочки. Тор. Thor's a romantic, huh? Дуже особливої жінки. Закохався. Це її ванна. І нема ванної. А, є. Adam? Was Cynthia into civil engineering? А, до речі, що цікаво, що на тих фотках саме Синтія із старими текстурками не перемальовували. Я бачив, Алан її намагається врятувати. Ваші справи. Нормально. Я б навіть сказав, чудово. The dark presence uses people's memories, their fears to corrupt them. Писала так багато. Сьогодні довелося спуститися до цокольного поверху, щоб перевірити справжність світла. Тому більше не можна довіряти це робити, він надто незграбний. Мені стає все важче дотягуватись до них. Незабаром я зовсім стану ні на що не здатна. Переклад класний. Синтія пише, незабаром я стану зовсім ні на що не здатний. Google Translate, привіт. Думаю, саги Андерсон в першій частині її не існувало. Ну, якщо її Лейк вигадав... Ой, Лейк, якщо її Вейк вигадав... Ну, Лейк теж її вигадав, до речі, там. Лампа Тома зникла, та ще з Янголом. Він завжди любив цю лампу. Вона просто зникла з моєї кімнати. Темрява знову тут, після всіх цих років. Вона забирала лампу Тома. Я знаю точно, світла стає менше, немає нікого, хто міг би це зупинити. Я не впораюся наодинці. Більше ні. У мене нічого не залишилось від Тома. Я не знаю, що робити. Мені потрібна лампа Тома. Мені потрібно повернути Тома. Занадто вигадане ім'я. Тор, Одін, Балдур, та і сага там теж з якихось цих міфів. Все воно пов'язано. Тіні рухаються, світла немає, більше немає ламп. Я не можу знайти вихід із кімнати. Хтось замкнув двері. Можливо, це Том зробив.
Він, мабуть, хотів убезпечити мене від він такий турботливий, Барбара не заслуговує на нього. Том міг би знайти собі краще. Куди поділася лампа Тома? Вона була в мене. Гадаю, він забрав її. Нічого страшного, це ж його лампа. Тіні рухаються? Зі мною написано? Нісенітниця, немає тіней. Тільки ми, Том і я назавжди. Поки я була там, я знайшла дещо дивне. Газетна стаття про Тома. Але в ній його назвали кінорежисером. Том не знімав фільми, він був поетом, чудовим поетом. Я пошукала і знайшла кіноапаратуру, яка, ймовірно, належала Тому. Відбувається. Це правильно зовсім. Інколи мені здається, що Том, Зейн, Алан Вейк і ще Скретч — це насправді все одна людина. Якийсь Том Зейн колись написав віршик, він втілився в реальність. А он лампа. Ще одна писанина від Алана. Поку дає. Читай повністю вже. Cynthia Weaver smiled. Lost without her lantern? Nonsense. Cynthia felt as giddy as a young girl in love. Cynthia had loved Thomas Zane. Tom only had eyes for Barbara. Barbara was bad news. Tom had seen it in the end. Cynthia had been there to comfort him. And when he left, Cynthia waited. Years of waiting. І Now Пугач. Tom had come back to her. О, Пугач. Я його совою обзивав Сейчем, а це Пугач. She'd always dreamed of seeing New York. They were there now in a fancy hotel. She drew a bath. She would become like Barbara. No, better. She sank into dark water. Into Tom. Tom had enemies plotting against him. Cynthia would deal with the nasty Anderson fellow, Tor, always poking people with his hammer. He had it coming. Anything for Tom. Це ти цей Матрицю цитував, та? Там. А як Андерсона там? Томас Андерсон, та? Як? Містер Андерсон, я тільки пам'ятаю, його цей називав. Це, щоб вставати з туалета, така та прив'язка. Підсиланка. Великотка. Віддавай. Ти шо? А якимось чином Томас Зейн зміг її перетягнути в Dark Place, та, в темряву. Вона тут втопилась в ванні і опинилася в готелі в Нью-Йорку в Dark Place, та, там, де був Томас Зейн, той що кінорежисер, але насправді поет. Але хто його знає, хто він. І заплутано, чорт ногу зломить. Anger's Remorse by Old Gods of Asgard. I need to play it in the jukebox. Та стривай, ми ще маємо подумати. О, та ну досить тобі, Синтія. Та я вже не боюсь, вже все, цей скрімер був мільйон разів. Томас Андерсон. Я забув, як Андерсона звали, містер Андерсон. Як Нео звали? Томас Андерсон, ну я не знаю. Тут Том, то я собі думаю. Побили всі. Нагадайте мені, як звали Нео. Ну, коханці. Тайлер Андерсон, та. Все ще з Geek Journal. Насправді Нео. З Синтією трендіти? Здоров, привид. Давай поговоримо. Cynthia was close to Кіану Рівз, точно. Zane. Томас. Who is he? Tom was back. Tom had enemies. In a fancy hotel. Just his imagination. The nightmare started to creep in. Cynthia Weaver smiled. An old flame.
Maybe Tom was taken. Мені здається, Скретч. Ж всі на одну пику. Скретч міг представитись Томасом Зейном. Запросто. Ну, нуль питань, всі однакові. Війники, бляха. І кинув їй цей на. Вона така, о, прочитала, ніфіга собі. Фентезі готель відправилась. Джонні Сільвергенд ще скажіть там. Хто у Гейла живе? Нео також знаний як Томас Андерсон. О, ти з Вікіпедії кидаєш, та? Джон Андерсон. О. Мати Мішель Маккенехі. Насправді, сестри Вачовські були фанатами Modern Talking. О, ще один рукопис. Глянський. Не дарма я до Гейла зайшов. Це Аджай Гейл з цього, та? Із Far Cry 4. А, я читав це. Колись давно, в попередньому проходженні. Гей! Не лагай, не лагай. Cash to build a nursing facility. The old men deserved it. It falls. Wheeler hired a contractor to have it refitted as an old folks care home. At this point, Wheeler felt good about himself. He had a heart Ага, of gold. золоте No need to серце. feel guilty. Не зробив таке, як Wheeler left the потрібно. work to the contractor and returned to New York City. Крівлю, покриття. It was time to Дах, turn over a коротше. new leaf. Contractors figured out Wheeler was gone for good. They took the money and ran. When the fall rains came, the leaks started appearing. Це, коротше, все через Баррі. Якби не було цієї води, то Дарк. А все одно вони, типу, напились би води з крану. І поробились би режимами. Дарк. Що за Гейл? Кабінет з першої частини? Ні. А, та, це він. Тільки не це. Той, що на заставці. І там пугача не було, пугача додали. І роги оленячі. Я думаю, що скоро буде якийсь незвичний скрімер з бабцею, який зруйнує звиклість. Ну, вона один раз мене налякала, а потім тако бу-бу-бу-бу, вже не страшно, вона бубукає далі. Далі буде сама бабця, причому декілька разів. Шкода, що не можна назад цей комод задвинути. Насправді, найстрашніший тут Нейтінгейл, після нього вже нічого не страшно. Бо тобі дають зброю, а до того тебе зброї не було і тобі. Що ти так зафоткався, що не видно голови? Стукнули двері, а де бабця? Вона мала б вже заспавнитись. Он вона грається. Здоров. Та що ти не О, висвітлилась, нормально. Ти куди? Not good. Тихо будь. В мене є. Лови. Не роби так! Бо я в тебе стрільну з нової зброї. І померла. А це не та бабця, це інша бабця. Мало бути багато рук. Коли я їх вбиваю, вони стають нормальними. Це, типу, підстава така та. Вбиваєш одержимого, а потім він стає нормальним. Такий, типу, о, ти вбивця! Ти, типу, всіх врятував, насправді. Ну так, в принципі, стало і з тими, з Моліганом, Торнтоном, та? Так, ідемо музяку вмикати. Тут є коробка десь. Я б хілку взяв меншу. Це велика для мене. Тізер мене врятував би, та світ. Рахіли. Це мем реально, типу, від телевізора світло хілить. Ну ж, типу, там його не так багато, щоб було прямо класно. Але, типу, достатньо, щоб відлякати цих. Добре, погнали там, по ходу діла десь. Мало хіло.
Де коробка? Мапа має бути. Ось. Це контейнер. Мені треба Немає? Серйозно? Коротше, добре, погнали далі. Там десь буде. По дорозі. Йдемо в Overlaps. Kill. Вмикай музяку. Look in the mirror. Давай. Давай, Ліп. The song will show me the way. Відкрив портал. Мені подобається оце червоне із чорним їхнє, як вони заграють із цими кольорами. Не вилітати. Не вилітати, я сказав. Залагало. Попірдолило гру. Що її так? Вийди на двір, може полегшає. Полегшала, ні? Ні, ніфіга. The overlap is at the pond. Погнали. Go again. Я вже підійшов занадто близько. Ну давай на другий поверх сходимо. Давай. Музяка вимкнулась. Прикол. Не продумали. О. А що ти лагати почала? Спокойся. Щось провантажується на мапі, коли воно лагає зазвичай. А в кого сейвитись? Вітальні? Льо! Так довго думає, капець. Другий порверх. У кого сейвитись? Немає сейву. Не надурили. Ось він. Це не сейв, але коробка є. Добре. Маленькі хілки. Ходіть сюди. Маленькі хілки, ідіть назад. Я візьму великий хіл. Може краще зробити. Так. Взяти дві дуже великих. І батарейки. Шкода, що цих не можна 3. Мало. Погнали. Оу! Я вже нічого не залутаю. Біля вікна сейф. Ага, точно. Такий непримітний. Дякую. Навіть на цьому, бач. Капець. Класно зробив. Що воно там пірдолить гру просто. Від цього. Від спецефектів цих. I'm nothing but Angus. Закинуло під реморт, закинуло мене. Дуже страшно, дуже я злякався в 10-й раз від цього скрімеру. Тепер тут бункер. Дуже схоже на цього. Resident Evil. Там були якісь такі ці локації. Давай помислимо. Що ти скажеш? Керування. Я не провантажую я тобі ці тури. Get the fuck out. Сидить, думає в оверлапсі. Нормас тема. Нашарування. Ага, як у віді. Трошки не туди закинув. Require pieces of art to enter. Is that because of the dark place's focus on art? А майбутнє не кається. Де? Де? Де?
Gone too soon. Writing false records. Ага. Стаття про... Та є, в мене все. Бункер Сидоровичу. Зараз буде лого GSC. Fuck this place. Am I going in circles? Ага, прикинь. Це фішка з 5. Коджима придумав і всі вкрали, всі злизали. I feel like I've been here before. Була. Це, певно, в інший бік треба там. Три. П'ять. Ріп. Тестен. Треба рухатися у зворотньому напрямку солярного символу. Подають. Ага, дульку змах. Оу, легше, чувач. Бля. Це в Last of Us таке було тільки з кружочком, така ж сама механіка. Як завести бункер. Що ти лежиш? Гадуєш. Норман щас. Вмикай! The wall just disappeared. Дебра вибралась. The light did that? Ага, прикинь. Як у Вейка, зміна реальності. Дебра чи добре? Знову будемо по колу. Вейк заговорив. Знову коло. О, сейф дали. Like the others. It's not a I loop. need to reach the center. Hey, it's spiral. Cynthia. Знову по колу? She's here. По колу. Оп, розвертаємось. Що це таке? Мені здалося, цю скалопендру намалювали, а це просто хаотичне.
Знову коло? Та ну, ти задовбав. Купами. Так, це коло. Oh, back here again. Побачу знову Драун Леді і буду розвертатись. Розвертаємось. Ти задовбав. Опа, оце щось не таке, як було до того. Сюди хизи. Дай набоїв на пістолет. Дівочка. Що це? Це дед-енд. Глухий кут. Треба розвертатися, і числа будуть збільшуватися, як у японській інді-грі. Я, до речі, не задумувався. У мене логіка за написами, а не за... Зразу видно, та, гуманіторій. Я не прихильник таких стереотипів. Знову вмикати світло? Що тут? Locked. The key has to be nearby. Has to be. To be or not to be. Вмикай. Тепер взагалі немає цього. О, дякую. Треба. О, двічі лутаємось. А, двічі. Тут навпаки, походу, треба, щоб світло було вимкнене. У мене немає болт-катера. Може і тут треба, щоб було світло вимкнене. А, так я взагалі туди не прийду. А он болт-катер. Ей, немає тіку. Лог роуз не під. Не з роуз. Ну я свого часу ЗНО з історії складав теж. Можна сказати, що крапельку в історії розбираюсь теж. Небагато так. Фізи, давай я ще тут світ. Мені чомусь хочеться сюди зайти. Але вона не вміє стрибати. Ти вміє. Ось і ключі.
Ходи сюди. Я, до речі, знайшов його в темряві, він буде доступний і в цьому. В реальності. Трохи дивно, як на мене. Я ж весь цей час, типу... О, воу, страшно, страшно, страшно. Та капець, як тебе висвітлити? Новимо інші набої і юзаємо пістолет. Вона вивалилась тут. Відкрила цілу нову локацію. У мене є такий, чому я не можу взяти ще один? Треба постріляти з цього трохи. Багато місця займають стріли, а користь. Палета дають найбільше набоїв, я так зрозумів. О, так, там далі Синтія буде мене також марити. Ні, знову в луп. Ріп. Ще один ріп. Що, фізика присутня. Так, засейвили мене, не по. Красива вода, до речі, стікає. Прикольно зробити. Ну, не найкраща фізична вода, але непогано. О, готель. Прикол. Це готель, так. Tor! Не можна буде у воді бути, та, наскільки я пам'ятаю. I'm sorry, kiddo. The hag tricked me. Tor, I'm here! I'm coming! Та немає того, мотор треба якийсь увімкнути там. Та ну тут. О! You took Tor. I'm here to take him back. I need to get the lights on to reach him. I can't stay in it. А, дупа. Не затягуй мене за текстури. At the bottom. I don't think I'm gonna make it. Where is she? Your daughter was taken. She was alone. This is it.
Darkness of the Lake. Заспавнилась, ні? She's coming. Спавнилась. Але я тут не можу її нашкодити. Через кніпку треба. А, ні, можна без кніпки. I gotta get out of the water. Shit! А я не в воді. І все. There must be a way to get the power back on. Тут мені дубця, так. Так. Вона пірнає так прикольно. Пірнув. Ей, тут десь можна за текстури провалитись, я так успішно провалювався. Ой! Та механіка. Я її недолюблюю. А! Та ну тебе! I'm not leaving you here, Tor. Hold on. А все, я увімкну, можна йти далі, та. А, є. А, ще не все, глянь. А, ні, все. Вилазь, будемо босфайтитись. You can apologize to him yourself. I'm getting you the hell out of here. Де він є? Воу-воу-воу-воу. Та ну тебе залила водою. Здоров. Ти все? Ні, не все. Погана гвинтівка. Перезаряджайся. Де вона є? Не літай. Ще ж не все, та? Я всі набої вже всрав. А ні, все. Ну, привіт, Вейк. Давно не бачились. А що зі звуком? Льо, дайте звук. Зламав щось чи що? О. Це в мене в навушниках щось відійшло. А у вас теж звуку нема, чи є? Ні, у вас є звук, судячи з цього. Бо я бачу, є візуалізація звуку.
Is this coming from the dark place when you were still trapped? I have the clicker. We can finish this. А, і субтитри не співпадають. You can help. You must find it. I already have it. I can get it to you. Обсрали субтитри, не But I співпадає. have to understand. Did you write Logan into the story? Lad's in danger. I need to get back. I'm writing a story. It's the only way. Then change the story. If this is the past, if this is you still... Це аудіо відстає від картинки, що за приколи? You cannot write her in. She's my daughter, goddammit! Ні, вони з аудіо напортачили цього разу, а не з субтитрами. Зроз. Logan is in the story. I can get him to change it. I have the clicker. I'll make him change it now. He had no І right цей вже щось розповідає. Крінжа. to my family. Блі. Tor, Oh, fucking hell. are you okay? You took your sweet time to come save your grandpa, huh? Nice attitude. A family trait? You're right. Sorry. Thanks for helping out an old bastard like me. That's my job. Now, I've got some questions for you. Of course you do, sweetie pie. And I got Бо- Поверх цієї розповідає. Ну хоч пісня правильно співпала. Щось вони начудили з ПК-версією реальною. Про такий ніжний голос, та. Що я хочу сказати, в Сагі прикольніші пісні лунають. У Вейка там тільки Loops Forever і все. А в неї тут цілий плейлист. Так це ж типу Одін співає, виходить.
Тор же ж на барабанах тільки. Тор грає на гітарі і співає, а той на барабанах стукотить. Ще був Бальдур на цих. На гітарі. На цих. На цій. Все, кінець. Ні. Який класний голос у чувака, реально. Вона, походу, по кругу буде, я зрозумів. Ну, коротше, повну версію можете послухати на YouTube-каналі поетів, Poets of the Fall. А он їхній є цей. Був би тут. А тут жаданий собаки, он кістки в нього намальовані. І Poets of the Fall десь там он у нього є. А он Poets логотип. Нам треба потрендіть. Тільки, будь ласка, в субтитри потрапляй. Ну і взагалі не перебивати катсцени, та було б непогано. The night's got ears. We can have our talk in your head. You have a room there, right? How do you know about that? I'm your grandfather. What don't I know? Фанат Жадана і собак, та он мальовані. Які в нього там логотипи ці. Ну давай. О! Ти його. Провантажуй стіну. А, не тут. Отут ми трендимо. Ходи сюди, діду. Ти звідки знаєш? You know about my mind place? How is that possible? Я не знаю. Мені не нагадує. Я багато не знаю кацапських співаків, насправді. Odin already told you you're a seer. You can gaze into their heads, see the truth. See past the lies. Past this bullshit horror story. Us Andersons aren't bound by it. You can fight it. Don't be the story. Make the story. It's true. I am a seer. I have a power. I have a power. My mind place is more than I thought it was. Як там співали? This isn't my intuition. I'm seeing their thoughts. Is this why I know the truth about Logan? While everyone else forgot? Так, розкажи про мого діда. You said you were my grandfather. Ага, то ти є мій дід. Why wasn't I told about you? You were part of our fucked up family. Fucked up Way family. before this horror story. I was a shitty fucking dad to Freya. Your mom didn't deserve that. Not one bit. Things were said and done. Not a day goes by. Та ні, не схоже воно. But that fucking father of yours didn't make things Ну, any першого easier. я не чув, насправді. I know. А може і Freya чув, але не знаю, не is пам'ятаю. gone. So I need to apologize to you. I am sorry, Saga. I can see he's sorry. I can see he's sorry. Mom said she didn't want anything to do with my grandfather. And that my father died before I could remember. Він його вбив. It all matches. Thor and Odin are part of my family. Насправді ні, але є здогадка.
Мати, батько. Ну давай про мати спів. You said you were a shitty father to my mom. Is that why she left? Freya never looked back. My girl was Фрея з Тором? Freya always Цікаво. thought our powers had a dangerous side. Odin and me did fuck with things that should not have been fucked with. Your mom had common sense. She raised you right. Kept you safe. I'm not surprised she didn't tell you about the Anderson power. She was always protecting me. Whenever I told my mom about my mind place, she called it make-believe. Ну, I wish she'd been more honest with me. направду It was кажучи, towards the end. мені Anger's Remorse не дуже заходить. Мені більше заходить, як вони співають The Dark Ocean Summoning і ясна річ Geralt of the Darkness. Там взагалі вони витворяють. Хоча мені більше заходить Dark Ocean. Батько. Mom wouldn't talk about my father. You knew him? Some doors are better left closed. Your dad was a complicated bastard. Always thinking too many steps ahead. That's not how we work. There was trouble, and then he was gone. I didn't handle it well. Freya didn't want anything to do with me after that. I can't blame her. I never knew my dad or my mom's family. So many broken relationships in my past. I won't lose mine. With Logan. With David. I won't stop until they're safe. Вона, до речі, говорить інтонаціями Джесі Фейден, типу щось там собі бубонить. Не прямо сказав би, що вона професійна акторка озвучення, але непогано читає без Can I їх use it to save my і те норм. An amp. Get your guitar roaring and your drums crashing. Ну, типу, цей чувак видно, що щось там старається. Вейк взагалі флешбек з ресторану в Одесі. Прикольний флешбек. Насправді, напевно, не дуже, бо музяка така собі там. Напевно, я не впевнений. I can't use the clicker without Wake. Tom. Meaning Wake. Мінінг, Вейк. He needs to rewrite the story first. I can't stop the horror story without him. Клікер. А, все, клікер я спитав. Йдемо тоді розкидувати на дошку зачіпок. Це все. Справа закрита. Вітаю. Брати Андерсони. Справа закрита. Wake wrote Logan into the story. He had no right to use her like this. There is still time to make him fix it. I won't give him a choice. Ну добре, добре. Трошки емоцій вона вкладає такі. Але не настільки, щоб її номінувати на цей на кращу акторську роль на The Game Awards. Туди треба було Вейка номінувати. Мені так здається. Він прямо дуже багато прикольно озвучив. Подобалось. Ну і ще він озвучував тут цього Дарліна. Та, відразу дві ролі. The way Tor behaved? I'm surprised my mom hung around for as long as she did. But he is genuinely sorry. Wake needs to be the one to rewrite the ending. And I'll need to keep an eye on him. Сидиш собі, як наче пасіянс розкидуєш. Що там, на майбутнє, на майбутнє, на... Все, нема? Дякую. Thanks for telling me this, Tor. I need to go find Wake. Stop this. The old gods of Asgard will be ready to help.
Me and my bro will bring the rock when you need it. Remember, your daughter is alive. Just kept from you by this bullshit horror story. I needed to hear that. Thanks, Grandpa. Don't worry about me, kiddo. I'll drag my sorry ass over to Odin. Sorry, S. A few shots of the Andersons' finest will fix us both up. Не зав'язуйте See you бухать, soon, чуваки. Saga. Там же не The Монтайн FBC is фігачить. holding wake at the sheriff's station. I need to make Agent Estevez understand. They have wake and I have the clicker. We have to work together to stop this. О, я тепер можу відкривати ці штуки. Casey. Do you read me, Casey? Ага. Damn it. Where are you, Casey? He better be okay. Focus, Saga. Get to the station. To wake. Я, до речі, до останнього думав, що вони Кейсі вб'ють. Ну, типу, це було ще в тому тизері з Quantum Break. The horror story comes true. I'm dark, twisted and cruel, так? А що, зачинились? В інший бік ти. А вони його і вбили? Тільки вбили цього Алекса Кейсі. З цього, з Dark Place. Там була сцена, та, така. Вибори. Голосуй за майора. Перезарядилася? Вона перезаряджатись почала, що? Якийсь баг спів. Мені здається, я так не вийду. Це ж якась прірва, ну, або мають таке робити. А, моє авто, може, моє автів. Я ж не тут паркувався. Мапа, будь ласка. Дякую. Вон там. Але я не можу вийти чому. А, ось перезаряджай, я вийшов, походу. Набоям різко стало маловато. Темно. Зараз буде вовк, та? Не хочу з вовком зустрічатись. Маю такого бажання. Оп-оп-оп, сейф. А тут Ойотон Йо співають. Тілок набрати чи що? А дві ці тільки. Сильно не. Треба щось скинути якийсь цей. Арбалет чи що скинути? Ну, типу, не хочеться його скидувати, але воно займає дофіга. Добре, давай я візьму з'їм. І одну з'їм. Мені, в принципі, отієї виступ. Треба спочатку маленький. Так, коротше, з менеджментом предметів тут тяжко.
Тут вовки були, по-моєму. Я вигріб всі боєприпаси. А, ти диви, це тут поруч. Це Брайтфолз, от прямо це все на одній мапі. Справді. І офіс шерифа. О, це прикольно. Майже відкритий світ. Великі локації. Як в метро. Ой, те, що Екзодус, там ти великі локації і. А ось і вовк, згадав, так. Ні-ні-ні-ні. Що, не можеш далі зайти, та? Здоров, собака. Бувай, собака. Треба було стрільнути в нього з цього. З арбалету. Ти ніяк не прокоментуєш, що тут трапилась якась дупа? О, здоров. Поліцаї вже збирають докази. Коробка з бананів. Під бананів. Тут є ще ця ачівка погладити всіх оленів. Напевно, велику багато місць не займає. Я одну. Буде у мене тепер 3 ці. Не вилітай, дякую. Я його не пам'ятаю тут. Тут сиділи вейкс. Я цього оленя не гладив. Я всіх все одно не погладив. Щоб отримати досягнення, це треба всіх цих їх шукати. Але, типу, я пам'ятаю, що він тут був, і я його не гладив, тобто його й не буде. Може так от випадково і тягнення. І я вже тут, де треба. Welcome to Bright Falls. Можна поїхати, але тут уже цей офіс шерифа. То шериф, так? А зручно чисто вийшов. Пішов похавав і назад до роботи. Ні, це не шериф. Це мерія, та? Better is better. Gang from the next town over had something to do with what went on at the lodge. Rowdy folks, rowdy habits. I wouldn't put it past them. Lottery definitely has that kind of a rep. Але все одно поруч десь має. Ага, це шерифи. Банк. О, реклама. Це не реклама. А де воно?
Звідки воно? І звук, що йде дощ, а дощику нема. Алан Вокер. Цікавий діалог. По-моєму, цього не було раніше. Мені так здається. Звук дощу дуже нагнітає. А, каже, тут не можна. Де шерифи? Поліцейськими. Ти маєш дощу. Чому його звук? Напортачили. Грет! Просто трапило. Тут було відкрите, воно закрилось і потім відкрилось. Didn't I tell you to fuck off? Looks like it's a good thing I didn't. Looks like. My leg's busted, so I'm gonna need your help. Listen, there is a person out there with you invaded by something that we call the Shadow, and if you don't... Taken. Yeah, I'll handle it. About it! Like a brick. Crack! А, великі хілки. Здоров. Ух ти, здоровий. На тобі в дупу пару куль. Треба в червоненько стріляти, тоді вони швидше гігають. All clear, Estevez. Капець, повбивали всіх паїв. Здоров. That leg doesn't look good. Feels even worse. But thanks for saving the rest of me. We should talk. Що тут трапилось? What happened here? Where to fucking start? We came to check out a system alert at Cauldron Lake, but it's worse than we could handle. Real boondoggle. The police, my own agents, most were invaded before we could even react. Я вимкну ліхтарик, так краще субтитри видно. А, що тут робить ФБК? What did the FBC come here to do? Bright Falls is the site of a recurring altered world event. The Shadow is stronger than we expected. We're low on resources, problems at HQ. But we do have equipment for dealing with the shaded threat. We were just caught off guard before we could set it up. Have you found my partner, Agent Casey? Yeah, we found him. Out in the woods. He had a close encounter with the Shadow, and it did something to him. Is he okay?
He's alive. We took him down to the morgue for an examination. Haven't heard anything since the attack. З ним все нормально, ми відвезли його в морг. Непогано. Where is Wake? I know what's going on here. Wake can fix this. Alan Wake is a para-utilitarian. The word's a mouthful, so you know it's serious. We have him locked up in the holding cells per protocol. He's connected to the Shadow in some way. Estevez, I need to see Wake. How do I get into the cell block? Okay. Protocols don't mean that much at this point anyway. Don't make me regret this, Anderson. Until the power's back on, the door to the holding cells won't open. There's a fuse box downstairs in the basement. Here. Давай. These keys. Back into the morgue, huh? Fantastic. Чекай, давай складемо 2 плюс 2 в цьому. Пошті. Get the clicker to Wake and make him fix his attempt to play God. That's the plan. But the FBC have him. Ми по одному будемо відкривати. The cell door won't open without power. Відкрились. I read you. Have you had our frequency this entire time? Eavesdropping is a big part of the job. But no, I got it from your partner. Anderson, look for a fuse to replace the blown out one in the fuse box. That should get the power going again. Yeah. On it. Темно. Я люблю такі моменти. Another cult stash? Просто. Один. 1, 2. 1, 4. 1, 2, 3, 4, 5, 6. І не влазить. Культ був і в поліцаях. Поскинути велику хіл. Вистріляти. Приклад. А, якщо є швидке збереження, то є і коробка. Це набої до дробовика, я їх не можу. Це треба брати, ти що? Ти біжу. А де сейф був? Я його забув.
А, я тут був. Хай буде. Я візьму. Це треба поставити на ці. На швидкі. О, ще щось є. Ну, і а де спуск? А ось спуск. О, Кейсі. Це мені подобається. Casey! Is that you? Anderson? Hold your fire! I'm coming in! Здорово, Кейсі. Hey, Anderson. Здорово, Like здорово. what I've done with the place? Could use a bit more light. Funny. How are you holding up? Ah, don't give me that worried look, Anderson. It's just, it's a flesh wound. Gave me a chance to have a nice chat about ex-wives with Kieran. Agent Estevez, I mean. Making new friends, huh? I'm jealous. Are you sure you're okay? Yeah, I'm fine. What's the situation on your end? What happened at the hotel? Wake was telling the truth about the cult being after him. That thing, the dark presence, it's real too. I saw it. A fucked up monster cloud. Wake tried to warn me. It knocked me out. FBC found me in the woods later. Watery turned out to be a good lead. Found the clicker and the cult. But the horror story's changing reality. Like Wake said it would. Logan, she's, the story claims she died here. But we can stop it. Wait, Saga. What do you, Йому дупа. Logan is gone. Бо йому теж She has історія been for a понаписала. long time. Casey's affected by the horror story too. I'm fighting for them all now. I'm gonna fix this, Casey. You, Logan, all of it. I just need to get the power back on first. Yeah, give him hell, Anderson. Just remember, Намиль їм some сраки. things in life can't be fixed with a light switch. As for the power problem, here, I found a fuse on those О, poor ти мені навіть bastards фьюз there. даси, давай. I'll take care of it. Я думав, мені Stay ще put, фьюз Casey. шукати доведеться. I'll let you know when it's safe. I'm not going anywhere. Anderson, good news, bad news. You can get to the cell block now, but the shaded hostiles that were in there are on the loose. Thanks for the heads up.
Ловіть, чуваки, це вам. Це зберігашка, але без цього. Ну, не зберігашка, а просто відновлення здоров'я, якби я тут помирав. More coming down. Не роби таке. Situation is under control, Estevez. Coming back up. Copy. Тірібонькай. Хує. Серйозно? Хоч так. Та я візьму на. Дай. Прикольно. Так. Скринька. Певно одну. Ах, щось смачне. Де вихід? А чи тут же воно і знаходиться, ці камери? Камери, по-моєму. І тут. Нема мапи, серйозно. Поговорити? Кейсі? Пан Кейсі. I can tell something is wrong. What's happening to Casey? I'm a goner. Swell. A shadow crawling under my skin. In my head. Call my ex. Tell her I'm sorry. Terminal case, Casey. Something is wrong with him. He's hurt worse than he says. He's scared. О! Сторінка підвейка. Реально, куди вона скільки їх поскладала? Dr. Jules Marmont sprinted down the corridor, his lab coat fluttered after him. Red lights flashed on the walls, sirens screamed. Marmont couldn't stop smiling. It was his experiment that had triggered the alarms. In his world, alarms meant progress. This could be the breakthrough he had been waiting for. He would be the one to get his name in the annals of FBC history. Not his wife Diana, not Darling, that smirking asshole. At the far end of the corridor, the lights suddenly blinked out. The red lights went dark with increasing speed. A wall of darkness rushing toward him. The alarms warbled and died. Marmont stopped in his tracks. Admired the purity of the darkness as it swallowed him. A final spark of pride flashed through his mind. This was his work. His breakthrough.
Дурник. Наробив Даркнес. Anderson, over here. Йду. Де камери? А, он там камери. Behind the counter. Got a little cramped in that closet. Wish me luck. According to the luck and probability department, it's statistically bad luck to wish people good luck during a crisis. Thanks. What's going on? We had a hell of a time avoiding those taken. Ended up back here. Anyway, I wanted to warn you that we have the Koskela brothers in the cells as well. They're the ringleaders of the cult of the tree. Don't let your guard down. Is the FBC sending any help? We were the help. Well, us in the lake house. But we still have bureau gear specifically engineered to fight this threat. It's stored in the backlot. We were setting it up when the Taken interrupted us. We have light arrays, a containment cell, etc., etc. We are not out of this fight yet. What's at the lake house? It's a bureau research facility at Cauldron Lake set up to study the effects of this AWE. When I got into town, I went there for backup. The whole station is lost, taken by the shadow. Lost a lot of agents. Barely got out myself. Окей, пішли. Saga! Fucking FBI, FBC, you government fucks all fucking this up for us! Let us the fuck out! You're the leaders of the cult. Wake You're у not going кров'яці. anywhere. Wake will ruin everything. Saga. Get rid of him, Saga! You fucking shut me! Typical government stooge. Let me out so I can kill him, that fucker! You come to our town and act like you know what you're dealing with, but you have no fucking idea! Let us out! You can't stop it, none of you can. We can take care of this. We've been preparing for this. І ніфіга не зробили. Так, здоров. You wrote Logan into the story. You told me yourself from the dark place. Listen, Scratch is coming. Scratch is coming. He's almost here. My daughter is dead because of you. She's a child. What the fuck is wrong with you? I'm trying to fix this. I will fix this. I'll save everyone, but we're running out of time. I need the clicker. No? I have the clicker. You will fix this. You will save my daughter. Promise me. Yes, I promise. But we're out of time. Hurry! Буде прикольна катсцена, я навіть себе вимкну. Глянете. Don't fucking give it to him! He's a fucking monster, Saga! There it is! We've been waiting for you, motherfucker! I'm gonna fucking destroy you! Вейк Термінатор. Щет, тікаємо. It's Scratch. He was pretending to be Wake. The plan is fucked. Estevez, come in. Scratch is here. Де він є? Здоров. Тихо. Зараз буде обзиватись. Біч. How do I activate the lights? I can turn them on from here. Activate the 3 power cores first. Go in the DC generator, Вімкнув. А, боляче. please. More to go. Легше, Термінатор. Не встиг, так? Не встиг. Як скажеш.
Ох, він стріляє довго. Він дуже близько, я не встигну. Тих! Another core activated. Only one left. Doing great. I found the lights. Боляче. How do I activate them? I can turn them on from here. But you need to prime the 3 power cores first. The Та легше тобі навалює. Але він втік. Кінець розділу, та? Буде класна пісня. Scratcher's here. He'll be back. Ну, I'll be back, Термінатор. What the fuck do we do now? We gonna kill Wake. Хей. Тут офігенна пісня. Що я реп не люблю, але конкретно ця мені заходить. Реально прямо про цього, про скретча пісня, прямо от по словам. До речі, сам Лейк писав слова, та. Як до всіх пісень, напевно, в цій грі. Мене конкретно бісить у цій частині, що із скретча зробили сраного термінатора, просто який іде на тебе і в нього треба стріляти. Харизми немає, яка була в American Nightmares, наприклад, де Scratch був основним ворогом. Коротше, переосмислили образ Скретча. Мені не подобається. А Кіану, до речі, теж би підійшов на роль Алана Вейка. Але добре, Ілка найкращий Вейк. Ідемо далі. Коротше, наскільки я пам'ятаю, в American Nightmares для Скретча вбивство це було мистецтво. Він був довбанутий, харизматичний паскудник. А тут з нього зробили просто я термінатор, я йду вас вбивати. І Кіану? А, Ілка прикольніший. Ілка Віллі. Грає тут Вейка. План капкан. Не можу повірити, що він нас обдурив. He almost won me over. I should have trusted my gut. Had a bad feeling about him when we found him at the lake. When that insane monster cloud came at me in the woods, I saw a face inside it. Wake. Wake. Ага. I think he was always a monster. Always Scratch.
Це про DLC. Ну я просто до чого я сюди приплів Кіану, до того, що він цей. Він схожий на Вейка в цій грі, бо Вейка зробили схожим на нього, я хизи. Де Вейк? Скретч чи Вейк? Скретч, Вейк. Вейк завжди був скретчем. І взагалі Алан Вейк це Том Зейн. А, ось з Вейком поговорити, з Скретчем. Прям треба було їх разом так. Заплутаний та жорстокий. Дитинкру. А Дарк темний. Nope. Яка мета культу? О. Ну, закінчення історії дізнаємось через 13 років. Ха! Я сподіваюсь раніше, бо тепер же ж Remedy самостійні, ніякий Microsoft не скаже їм робити Quantum Break. Я сподіваюся, що цей. The dark presence is vulnerable against bright light. At least that makes sense. В DLC-шках побачимо ще. Ще ж DLC-шки вийдуть наступного року, так? На майбутнє. Немає поки в мене. Ми продовження історії дізнаємось трошечки. Ну, не продовження, доповнення історії. Трошечки раніше. З іншого боку, я радий, що вони саме зараз зробили другу частину, коли технології і все таке, а не тоді відразу після першої. Хоча було б цікаво на це глянути, щоб тоді. Давай з Вейком. Вейк. I assumed Wake escaped the dark place. Is it possible he's still there? The big apple in an ocean of darkness. Gone diving. Note from my editor. You're using the wrong tense. Trapped in a loop. My friends will meet him when I'm gone. Wake is still trapped in the dark place. Maybe he always was. Та ні, ніфіга. Ніфіга, бо Вейк це Скретч, Скретч це Вейк. Ніфіга не зрозуміло, але дуже цікаво. Скретч. Що ти хочеш? Scratch was pretending to be Wake. Manipulating me. What does he want from me? No. Ні, я думаю, буде з Control. It's my mind place. He's powerful. Too powerful. Just his presence here makes me feel sick. Like a wave of terror through my head. Ні, я думаю, це буде швидше. Точно не 7-10 років. Я думаю, вони в наступному році жахнуть Максима Пейна. Я сподіваюсь. І Control уже тестують. Там вже щось є готове. Може, типу, вони ж паралельно роблять купу проєктів. Вони ж хочуть наростити темпи, в них там вже 2 студії. Мені здається, що буде Макс Пейн. От Control 2 і тоді Wake, та. Control уже робиться. Я бачив оголошення, що вони шукають цих тестерів. Як вийти? Кейп. У Control уже він ось десь буде. Десь у 20, може, 5-му, 26-му буде. Десь 27-й, 28-й ми, може, побачимо Alan Wake 3, та. А то Артем Лис, диви, на фоці, вилітий. Де Вейк? Вейк у пітьмі. Насправді він тут. По Scratch це Вейк, Вейк це Scratch, от сиди і думай, хто де хто є. He's been reaching out, communicating with me in the overlaps.
Насправді Scratch — це дух, який вселяється. Але тоді це все, типу, абсолютно викидує American Nightmares, чи що? Ну, побачимо. Сподіваюся, що все це скоріше вийде. Актори не молодіють. Ну, вже немає актора, що озвучував Алекса Кейсі. Він помер. Капець. З іншого боку, моделька завжди існує. Штучний інтелект вже запарились, вміє, що хоч робити. Куди мені? А, потрендіти з чуваками. Ага, що ви думаєте? The FBC usually handles stuff like this, right? Та й сам, та. А ще ж Лейк хоче зробити якусь Dark Fantasy, ну? Коли це все? Didn't know if I could trust you. Окрім того, як нарощувати кількість персоналу, студій, розробників. But it's not too late. I just need to understand more. You got that right. Let's start acting like we're on the same side, yeah? So tell me what I'm missing. The FBC must know something. Good news, we have Bureau intel on all of this. Bad news, it's highly classified. Good news, consider yourself deputized into the Federal Bureau of Control. Here's a key to the cell where we keep the files. Happy reading. Okay. Thanks. Go team. Я офігію, якщо другий контрол буде про Сагу і Джесі. Типу, її прийняли в бюро контрол. В них є свій крутий, а він хоче Dark Souls робити. В них є всесвіт крутий. Та, він хоче зробити Dark Fantasy. Це буде навряд чи Dark Souls, але щось такого буде. А він пішов у Baldur's Gate грати, ми його втратили. AWEs are localized distortions of reality. The area outside town might not be affected. Sometimes they expand, sometimes they fizzle out. If we can make sure it's the latter, your kid might be fine. The whole thing is a nightmare. I can't let my family be torn apart. Having family isn't easy in this line of work. The late nights, travel, alternate realities threatening their existence. My ex-wife couldn't take it. Karen, you're better off without her. I know I am. У них обох були колишні жінки. Я, напевно, Дмитра Орла зроблю цим модератором тут, бо я забув, що він має тут не модератора. Тут якісь залітають інколи, модератор стандартний. Берегти. У мене тут модерів мало, треба модерів накинути. На цьому каналі, бо я ж стрімив на Дмитрових новинах, а потім згорнув цю діяльність, бо цей вон і той во. Аудиторія майже та ж сама, дивиться. О, Так радій туалетного паперу. Так контрол це і є Dark Fantasy. Ні. Це коротше, ми як мінімум зараз півроку він буде рубати в Baldur's Gate. Як не бій. Здоров. I'm sorry about your brother, Ilmo. Yaakov was all heart. He always went along with my ideas, no matter how stupid they were. Always happy to help. I got carried away. I never think things through. It's my fault. I realize it's a bad time. But I need you to tell me everything about the cult of the tree. The cult is my craziest idea that ever worked. Look, what kind of a cult calls themselves a cult? Exactly. We protect Watery and Bright Falls. We're the good guys. A secret neighborhood watch. Well, that was the idea anyways. Look, we've always known about the horror inside the lake. When any Taken come out, we kill them. You don't turn people into Taken. You kill the ones who already have. How long has the cult been around for? Certain folks around here have always known about Cauldron Lake. Before us, it was the Torchbearers.
And when I inherited the mission, I wanted to call it a cult. It was genius. Just the name did half the work. Made people too scared to go into the woods at night. Business 101. Fear is a great motivator. You were trying to kill Alan Wake. Why? Nothing good has ever come out of Cauldron Lake. The nightmare that hit Bright Falls in 2010 was all because of his writing. And ever since then, pages of his stories are floating up from the lake, and monsters keep popping out. It's all him, Wake. And if we don't stop him, no one will. Wake's evil doppelganger Scratch is the threat we're facing, not Wake. And I will stop him. I've never heard of anyone called Scratch. Вчора друг скидував відео з лаштунків Game Awards, як Сем Лейк, Ілка Віллі, Портер і містер Дор, Воліндор, та? Меттью, та? Як його там? Портера. Поретта. Це той, що цей... Доктор Дарлін. Готувалися до шоу. Це люди живуть життя, та? А це ж він голос Вейка, і він же цей. А Воліндор, я забув, як його звали. Актора маю. Keep trying. Мета культу. Doesn't make sense. Та ну. А, оце напевно. Yeah. Дивно. Їм потрендіти. Ilmo said the cult kills Taken. Оце й буде що в голові в неї? Telling the truth. Surplus deer masks buy in bulk. А Якко не скаже. Якко вмер. Call the gang, Yakko. We are going hunting. Cult of the tree. Keeping the town safe since 2013. Ilmo is telling the truth about the cult. They really were fighting the Taken. We're on the same side. If the cult is killing Taken, then why... Бо не встигли закінчити ритуал. Private party. Invitation only. Wrong time. Wrong place. Time to go, Yakko. A job half done isn't done at all. Nightingale became a Taken because the Bookers interrupted their ritual. Найтінгейл. Це? Диви, яка вони цей. Вже заплутане таке. I'm gonna deal with the situation, Ilmo. But the town will need protection until we sort this out. I could use your help. Right. I'll round up the gang. Whoever's left. We won't let these fucking monsters hurt any more of our people. We'll do my brother proud. Thank you, Ilmo.
Це ж не все, я... This is the kind of case my ex hated. The ones that might. You really don't remember Logan living in Virginia with me and David? Не відповідає. I remember you and David having problems. You needed a Та Ленс Рідік, якби тут грав, я офігів би то. And then Якби він був живий. Logan, oh, that awful thing happened. After you came back to work, I thought you'd be the perfect partner for this case, if you were willing to return to the area. Okay. That's enough. Можливо, колись Microsoft віддадуть їм права на Quantum Break, або зроблять Quantum Break 2 для Xbox, якогось, не знаю, Series. Не знаю, як цього актора замінять в Horizon 3. Скажуть, що він зник. Або будуть штучним інтелектом створювати його голос. Logan is alive. I'm not divorced. We never moved here. I remember the truth. No. Wake or Scratch, whoever that was, said the story could be used to attack us. We all need to question what's real. With that said, how do we know the story isn't giving you false hope? I can't convince them. I just need to change the story. So the Cult of the Tree actually kills Taken. They were on our side, even if their methods are misguided and criminal. It looked right from where we were standing. Nothing's what it seems in this case. Too many stories contradicting each other. Too many versions of the truth. Та-та, дав їм, типу, дуже мало часу. Це нечесно. З іншого боку, він був вимушений це зробити, аби не затягувати, як минулого разу, коли, скільки, 20 хвилин, говорив цей актор, що грав в Кратоса? Так, Рідік був крутий. Він же ще всього, Гелбоя встиг озвучити. А, мені в це, я згадав куди. І в морг. А, ні, мені сюди, не в... Ще якісь ці лишились. This is the kind of case my ex hated. The ones that might kill me. Так, my ex чи моя колишня? Ви... That might kill me were my ex's favorite. Ну, my ex. Ex-wife. Я думав, що вона лесбійка. Може, це переклад на косячу? Вона ж там казала вайф, ні? Заплутано. Ще один рукопис Вейка, а так просто валяється. Давай. Понурий вірш. A pale balloon in the sky float and sink deeper. Night springs when bright falls for this sleeper. The surface disturbed, the reflection now a traitor. In the cavity of the skull, turned to a crater. This is the ritual to lead you on. Your friends will meet him when you are gone. Вліз. Субтитри. Та, у них там цей був. Ви маєте згорнути свою цю розповідь, у них там було. А, мені здається, що це в цьому винен актор, що цей затягнув на 19 хвилин свій виступ. Це він. Реклами було забагато. Ну та, негарно було. Проведені нами докладні опитування свідків ПСС-35 виявили нові деталі щодо тіні. Свідки, вилучено, які перебували в зоні ПСС, зазначили, що в цей час бачили в Брайт Фолз жінку на ім'я Барбара Джаггер,
Джаггер – колишня акторка, мешканка Брайт Фолз, яка емігрувала з Фінляндії разом із режисером Томасом Зейном. Згідно із звітами, вона потонула в озері Колдрон під час ПСС в 1970 році. Наші вчені дійшли висновку, що, ймовірно, свідки бачили тінь, що набула вигляду Джаггер. Наразі продовжується дослідження з метою виявлення психофізичних характеристик, які тінь здатна скопіювати. Висунуто такі гіпотези. А. Тінь може набувати вигляду виключно людей, пов'язаних із мистецтвом, безпосередньо митців або наближених до них осіб, які проживали на території навколо озера Колдрон. Б. Тіні доступний вигляд будь-якого захопленого. Потрібно сформувати визначення терміна озером Колдрон. Дослідження наразі продовжується. Та будь-кого. Там. А, всі інші нормальні ці робили, як вони називаються. The lake is a gateway to the dark place. Наказ про дислокацію. Прибуття о 19:00 13 вересня 2023 року. Блок дистанційного спостереження показує, що на озері Колдрон, відомому як Поріг, який дослідники теоретично схарактеризували як прохід до виміру А040, тінь перетнула дозволені межі. Спроби зв'язатися з дослідницьким центром під назвою «Будинок на озері» не мали успіху. Перевірка подій на місці неможлива. Процедура реагування розпочнеться негайно. От будинок на озері, це ми будемо грати за якихось агентів цього бюро. Провідний агент СТФС мобілізує підрозділ Бета із віддаленого місця проведення операції. Усе доступне обладнання для протидії тіні схвалено для використання в польових умовах. Ну, це про DLC-шку, так. Це теж про DLC-шку. Параютилітелі. Вона навіть не може оце вимовити. Така складна ця параутиліст. Та. Капіталіст. Це опис, в принципі, того самого, що цей Джесі Фейден. Контрол, головна героїня. Вона теж там параутиліталістка. І вони думали, що Вейк теж. Цікаво. І за якісь хизи. Це камера, де Вейк сидів. На директор. Ну тепер так. Ну, минулого року було 6 годин, по-моєму, так? The Game Awards. А, це місце. Це місце, де ми з ним бились. Треба в оце йти. Як врятувати Вейка? Як? I need to know what information I can still trust. Теж, коротше, хизи, як вони замінять Макефрі, та? Що озвучував тут Кейсі, колись озвучував Максима Пейна і в контрол озвучував Тренча. Ну, забагато ролей йому видали. На такий харизматичний голос можна було би дати. Так. Тепер буде тяжко. The clicker amplifies any changes to reality suggested by a piece of art. Makes them permanent. Трендимо з Тором. Wake told me the clicker would fix this. But Wake was actually Scratch.
how can I trust anything he said? The artist must conclude his work. He rides a storm on your piece. Wake up and smell the danger. We told you already, kiddo. What Tom said about the light switch is true. Don't let the story confuse you. You need him to write the ending you want. The clicker can make that ending come true. But we don't have Wake. Everything we knew about the clicker was true. He wasn't lying. На майбутнє. Все ще на майбутнє. Немає. І коли усвідомиш, що треба телефонувати діду? Scratch told me the clicker can be used to change the story. Does that match your understanding of this thing? Yeah, the light switch is a paranatural item, maybe even an object of power. We have verified reports that Alan Wake was in possession of it during the AWE here back in 2010. It definitely has power. We know that much. I can come up with a plan. I always do. Кликати дідів співати на озеро. The clicker can fix this. But I can't use Wake is Can't. still in a dark place. How do I get him out? We live and breathe rock and roll. From the silence of screams, from the fever of dreams. The clicker can amp up other works of art, not just Tom's writing. Anything created with passion. The dark power of the lake will make it creep into reality. But if the holder of the clicker believes in the art, they can make it all come true in the flick of a switch. I can use the clicker without Wake. Only Wake's writing can change the horror story. But I can use the clicker to change something else. Like getting Wake out of the dark place. Порятунок Вейка все, та? Дзвонимо діду. Кажемо, дід. Поїхали на озеро. Давати концерт. Найкращий момент гри, на мою думку. Найкраща пісня. Але більшості сподобалась саме Geralt of the Darkness, бо вона така, типу. І вона довша. Дзвони діду, поїхали на озеро. I've got it now. I just need to tell the others what to do and fix everything. For good. Не план. So we need Wake to fix the story, right? That hasn't changed. So here's what I have. Як дач з РДР. Wake's still Я trapped хіба in the план. dark place, under the lake. I think we can use the clicker to get him out. But first, we need a work of art. Something other than his story. And that'll get him here. I'm not filling out the paperwork for this one. I wouldn't know where to start. But I'm sold. Okay. Look, this feels like something that once we get the ball rolling, there's no turning back. You sure you have it all figured out? Та погнали. Довго думаю. Це треба було протиснути. Винен, моя вина. I'm ready to head to Cauldron Lake now. Let's get the plan started. Okay, here we go. We'll be there for you. What do you need from us? I'll head to Cauldron Lake with the clicker. Scratch will try to get you, Anderson. You'll need backup. I can tell there's no talking you out of coming, Casey. Estevez, is there a way to get that light array to the lake? Oh, I've got you covered, so good news there. And we'll bring our mobile containment unit. It's specially built for entities like Scratch. And this work of art, Anderson. What's the plan for that? I'll make some calls on the way. Just meet me at Cauldron Lake. Ліпає головою. Ну, насправді, обличчеві анімації прикольні. Не всі, але є пару. В Роуз особливо прикольна обличчева анімація, вона там так кривляється. Tor?
I need the old gods of Asgard. I need a very special song. Hell yeah! The tour bus is already loaded, and we've said our goodbyes. Ready to hit the road, just like the old times, baby. You saw this coming, huh? Of course. I need a song about Alan Wake. About bringing him out of the dark place. A rider. A lake of darkness. Bringing him into the light. It writes itself. I hope they've still got it. Каже, воно вже все саме пишеться. Anybody seen what I like emotionals about? Who knows? If it's not one thing, it's the other. Ля, я застряг. We've got the Koskela brothers locked up in there. I saw them go in earlier. Куди йти? Де моє авто? Probably got them. Моє авто поряд з мотелем. Hey, Alex. Ну, It'll be easier on you to ride with us. We'll have waterfront parking. I like the sound of that. напевно, пройдемо ще цю найкращу місію, та, в грі. І все інше відкладемо на завтра. Там ще буде на годинку пограти. А може і доб'ємо сьогодні, подивимось по настрою. Там вже 2 години. Ні, напевно, не будемо. Туман тут майже як в РДР. Пульт знаходить перемикач. Чи не будемо? Чи будемо? Ану, шановні глядачі. Освітлення тут дуже круте, та. And a plan to keep those feds in their bunker by the lake in the dark. Outsiders would only screw things up. The Koskelas sabotaged the FPC's monitoring station and rigged it to alert them when something was brewing at the lake. One time months later, when the alarm rang, they drove to the lake again, ready for a fight. But this time, they didn't find any monsters. Something else washed ashore. The light switch. They'd read how Wake had stopped Jagger with it in the stolen files. From that point on, whenever the cult caught someone taken over by the Shadow, they cut out the monster's heart, pushed the switch into the hole, and flicked it. І поїхали на озеро, і на цьому будемо закінчувати. Я взагалі дивуюся, як Rockstar без ретрейсингу зробили таку картинку, наче з ретрейсингом. А це без ретрейсингу. Я в ретрейсинг можу вимкнути, але не хочу. Поїхали. Послухаємо пісню. Come Save You Soul. Pick up. David. Ага, звук знову всрали. Please pick up. А, ні, є. David. А що з звуком, мало? David. It's me. Нафакапили. Stop. For once, you need to listen. You left me. You took my daughter away from me. Then you let her... She's dead because of you. And I don't ever want to hear your voice again. Stop calling me. David! Jesus Christ. Я дивлюсь, 2 глядачів лишилося там. Ну, кому показувати. А, окей. В принципі, я вже для себе граю найперше. А, клас, я приїхав. Це ж після скретча, та я приїхав з нульовими набоями. Там дадуть далі, не. О, тут красиво було.
ready if Scratch shows up. We'll be ready. That's the best out. А, стривай, я з'їм хілку. That must be Ти не Torwood. підеш за мною? Maybe Окей. I should check in. Kiddo! We're almost at the gig! And Odin's run over 4 minions of darkness! The boss is our hammer! I'm driving with one hand! I need you to meet me at the shore. Is the song ready? Odin's got a killer chorus! Come save your soul! Awake new and whole! By name I will summon here! Oh, tree! Tree! What tree? There's no tree in the song! Who the fuck put the tree in the middle of the road? We're not on a road! Drive carefully, Grandpa. Pedal to the metal, bro! Metal to the pedal! Yeah! Дід ледь говорить. Остання надія людства. Чи не людства, а Брайт Фолсу. Ну і, в принципі, якщо темрява вибереться, ну, напевно, бюро щось зачудить. Ні? Я оце візьму, напевно. Вистачить. Я впевнений. А одну докину. Де тут спуск? Немає спуску, куди я йду, чи є? О! Прикол. А, я був, я читав, так. Не загрузли трохи. Ля, а як я? Як мені пройти? Не прикольно. Змінили мапу чи що? Приколіст. Мапу міняти. А ось вниз. Нормас. Йдемо. Ні, водичка красиво зроблена, я чую. Ось. Десь ці його. Чуваки під темрявою на мене кидають свої ці. Бувай. Я так не зрозумів, яким боком тут Ахті, щоб відро дати? Щоб відро дати. А він в кінці ще там буде, в кінцівці, не переймайся, він ще буде. А, не можна! Не можна їх висвітлювати. Що так влучаєш, просто я не можу. Де він є? А боляче. Бля, стій рівно. Ти що такий? Його треба висвітлювати? Та ні, його не треба висвітлювати. Чи треба? Я не пам'ятаю, бля. Давай висвітлю, що там.
dangerous monsters. Що з них не падають набої, це мене куру. А, падає щось. Арбалетний болт. Яким боком мені треба підняти? Хто змінив мапу? Мені не подобається. The lights in the containment cell are good to go, Anderson. Great. A Torin Ode in there yet? The two golden oldies, well, they're here. And they bought moonshine. I love them already. They're a lot. You wanted to know what art we would use? Well, that's them. I'll be there soon. О, загадка. Я про нього і забув. Що сюди ставити? У гнізді ворона мати сидить своїх мальків охороня, робить усе, щоб дім захистити від звіра, який поїсти бажає, лишень хоробре серце знає щось недобре. І на дереві є пташка. Хата. Хоробре серце. Олень ти ж. Мені пташка треба. Ой, не знайду. Та й таке. В принципі. Наче всіх треба. Мене немає. Та й таке. Куди я йду? Ага, туди, туди. Це правильно. О, здорово. О, тебе точно не треба висвітлювати. Треба, серйозно. Прямо. О, холєра. Давай не вбивати мене, будь ласка, отак відразу. Все. Дай дійти, паскуда, звідки ти взявся? Тута. Та, не падає, не буде. Ще мені подобається, що вони зробили, що ліхтарик відновлюється, якщо в тебе немає. Автоматом, типу. Якщо ти такий лох... Ой! Прикольно, частинки літають, мені подобається. Testing. Testing. Gonna need more reverb. I'm getting no bounce out here. 11, та викрути. Hey, where are my chimes? I threw them out. Chimes are not rock and roll. Ритуал. I'm here! I'm here! Let's get ready! Anderson, we've set up a control center up here overlooking the area. Anderson, I can drop more gear down for you if you're running low. Є I'll use the таке. lights to hit the tanks when they come. Light them up for you. Bad news is we were in a hurry. The power supply is spotty. Your partner here will try to keep it running. But I'm not a damn mechanic. I wish your tech guy was here, Karen. We're ready when you are. Розкидаємо цих штук.
Погнали, погнали, я походу зорієнтуюсь. Давай, накидуйте. Grandpa, you signal me when the song is done, and I'll use the clicker to bring Wake back. Hit it! Паліть, давайте, навалюйте. Great to see so many federal agents here tonight. Prepare to experience a soul-searing, mind-frying act of black magic and sorcery. This song goes out to our favorite tortured writer. Let these sweet tunes guide you out of the darkness. It's called Dark Ocean Summoning. You're making me look bad in front of Saga, bro. Let's try that again. Обожнюю цю сцену. Просто, напевно, найкраще, що є в цій грі. І ще й нагадує флешбеки з першої частини. А, я не перезарядився, це я молодець. О, дякую. Падають набої нарешті з них. Поможу трохи. Воу-воу-воу-воу, легше, чувак. Дуже невчасно. Посвітіть, чуваки. О, починається. Щось той Одін ледве говорив тільки що, а тут такі ноти бере. Ну та, це ж типу магія. Давай, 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 давай. Бери їх у світло. Заряджай! Ну, хто їх не висвітлює? Тихо, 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 легше. О, боляче. У мене ліхтарик закінчився, паскудно. О, ліхтарик підібрав. Воу-воу-воу, легше, легше, легше. Ого, ніфіга ти здоровий. Попав у червону цяточку. Опа!
холєра. Немає, та більше. Дрос, капець. Що вас так багато раптом стало? О, дякую. Підсобили цим. Ох ти холєра, насипали. Мені цікаво, ага. Перемикач, клацай. Ні, я скрутив складність після того, як оті два чуваки з колодязя вилазили. Я думаю, ні, майте совість. Ідіть собі. Просто я прийшов в сюжетку пограти, дякую. Не хочу я напружуватися то, як тоді. Я ж їх скільки валив? Що там ще було? Ага. Йдемо до Вейка. Зберігаємось і на цьому закінчуємо, напевне. Бо вже 3 години стріму, то мені не характерно. Просто гра затягує страшне. Вже наступний стрім буде фінальний, напевно. Parliament Tower. It was back. Де тут у вас сейв? Ага. Добраніч. Зараз я тільки сейв знайду. А ось він. Щоб бути впевненим, так? Так, сейвимось. Що в коробці? В коробці пусто. Так. Я з цим звейком, воно якось веселіше йде. Всі набої. Зброї в нього тільки 30. У нього, типу, так. Багато від. Ще раз зберігаюсь. Ще раз кажу вам дякую, що дивились. Побачимось, напевно, завтра. І в інших місцях інтернетів теж побачимось. Ну, може і не завтра, але побачимось. В залежності від того, коли ви знайдете якийсь контент, що я вироблю. Медик чи що? Це цей во. Коротше, дякую, що дивились. Побачимось. Бувайте. Добраніч.